Здрасте. Ми, коротше, отмічаємо випускну. Отмічать Томіка дуже класна компанія. Танюша, Оля є, мене і ще Віка є. Ані Монишко, такі дітьо. Науки, потеньки. Здрасте. Почки завжди шефа. Віка, привіт. Мало, глянь, ми тут подикаємо звук. Дай, що куди не виїжджай. Віка там пустя. Мами. Поки ти телефоном поки що демонт ліжти ще. Монтати до Харибалень. Монтати шука. Монтати Віка лусал. Чайно. Віка. Как я решила выпендриться. Ай, Вікала. Віка, ти мтає, пілять у неї. Дай, Вона на поташей крутою. вісти омара. Ману чай варить. Боже, це є курис. Оже, відео стачко скив нам у не карем нам кікот. Час вот. Опять таке седлені. Кіньке на це ще рідиш ма пашки ти ризиковні кітер. О, Та й шутки мару. Ззаді ти підчитати ти це змарай. Це я бучик ти не. То дурацьких живіно. ну значить стоїть на подстава. Так стоїть. Ну грустно. Понінняче. Там вообще Віка рукожа помічаєш інтерес. Ясно, та із миним. На тобі час запов. Вау! О, вже класно все тобі. Давай, Диман, давай. Старе мілям та шеф. Уже. Травоядне. Растінеш коні. Травоядне растіння. У нас больше. Та Лідія розбирала. Вона пожралась. І все, добре.